Мої фотографії – це діалог про чесність. Життя без фотошопа – тільки гра світла. Так про свою творчість говорить фотохудожник Михайло Дорогович. Закарпатець знаний у всьому світі портретами відомих людей Срібної землі. Ось найтитулованіша з останніх робіт. Одна із тих, яка зайняла саму більше нагород у мене. Це «Життя на протезі» Тетяна Літос. От, вона була чесно кажучи, от визнана багатьма конкурсами. Здебільшого чорно-білі, інколи у кольорі. Фотографії закарпатців завоювали і продовжують здобувати призові місця у міжнародних конкурсах. Людей митець обирає сам, за внутрішнім відчуттям. Це цікаві постаті зі своєю історією і здобутками. Чимало з них без одягу, але не просто оголені, це набагато глибше. Це прийшло ще з 2002 року з відомого художника Семена Ференса, який був перший, який роздягнувся. От, і все, потім я зрозумів, вау, наскільки це круто, наскільки це відверто, наскільки це цікаво. Не кожну особистість ти можеш оголити, да? І не кожному це йде. Тобто це такий психологічний аспект. Я просто відчуваю деколи, що от тут можна і так. Саме велика нагорода, в принципі, яку я мав в прошлому році, це було Tokyo International Photo Awards, це в Японії, срібло на фотоконкурсі Monovision Photo Awards. Це теж було дуже потужно. Це конкурс чорно-білої фотографії, тільки чорно-білої. І там я дістав срібло в категорії портрет взагалі. От, IPA було дуже цікаве. IPA International Photo Awards Лос-Анджелес. День, а буває і цілий рік, іде на творчий процес від ідеї до фото. Деколи і повний рост, а деколи і тільки фрагмент обличчя. Все вже ти дивишся по композиції, ти дивишся, що зайве, це треба відкадрувати, що це цілий процес. Технічний, цікавий. Тому що кадрування – це дуже важливо при роботі, що ти покажеш з людини. От який фрагмент, багато чи мало, це дуже важливо. Тому що один крок не в той бік, і це вже зовсім говорить про інші речі. Тобто кадрування при зйомці – це дуже важливо. Культурний етнос Закарпаття – один із відомих проєктів фотохудожника у кольорі про самобутність і колорит краю, який триває і досі, але вже прославив Срібну землю на весь світ. Мені давно хотілося зняти якийсь, може це було в іншому форматі, але коли я пам'ятаю, дістав срібло на Monovision Photo Awards і перше місце переді мною зайняв дуже відомий фотохудожник Джордж Татакіс. Це всесвітньо відомий художник зі своїм культурним етносом Греції. І мені так сподобалися ці фотографії, що я подумав, який у нас колорит в Закарпатті, скільки етнічних груп, як це цікаво. Є у нас архітектурний музей, є у нас автентичний одяг, є цікаві люди. І от так це зав'язується. Моя скромна маленька колекція фотоапаратів, є тут різні цікавинки. Фотоапарат, який в 95-му році я купив, це «Зеніт» є те, я з ним знімав. Перший фотоапарат, до речі, я на нього зняв портрет Бедзіра. О, пам'ятаю, в полі бачу Бедзі, оце оголений. Михайло Дорогович ще у другому класі зрозумів, що хоче бути художником. А от фотографію захопився у коледжі мистецтв у 15 років. І відтоді вже чверть століття з головою, як то кажуть, занурений у мистецтво. А ще Михайло Дорогович – соло-альпініст. Підкорив вершини не тільки світових фотоконкурсів, а й гір у Карпатах, Криму, на Кавказі, а ще Альпи, Алтай, Камчатка, Памір та Тянь-Шань. Подорожуючи, усе фіксував у фотопейзажах. Наразі ще й викладач у ЖНУ. Варто додати, у фотохудожника творча родина. Дружина Олена працювала у театрі, донечка Грета – юна художниця, які всіляко підтримують митця у всіх його починаннях.
Це доповнює наше життя взагалі, якби, да, і цей процес творчості. Це цікаво. Ми обоє творчі люди, тому це життя. Дуже донечка творча, так, так. Вона і малює, і грає на фортепіано. Да. 6 років їй. Ми готуємося зараз до школи. Ну, мамин процес зараз трошечки такий, він відійшов зараз творчість до діток. Михайло Дорогович поділився і планами на найближчий час – відтворити у світлинах побут Міжгірщини та Рахівщини для збереження автентичного нашого коріння. Тож незабаром очікуємо наступні шедеври закарпатського фотохудожника.